вирішив отримати грант на старт чи розвиток бізнесу у рамках програми «Є робота», подав заявку та бізнес-план на порталі «Дія» і очікує після перевірки погодження на участь у конкурсі. Майже 8% пакетів документів вже отримала Закарпатська служба зайнятості. Показую розмір гранту, от ми бачимо 250 тисяч, і чи є інші джерела надходжень грошових коштів. Тобто, якщо є власні кошти, вона показує власні кошти. На даний час оцей бізнес-план, людина показує заяві, що вона використовувати буде власні кошти, але в бізнес-плані вона не показала. Тобто, тут вже йде помилка, тобто цей бізнес-план не є зовсім прозорим. Відсутність бізнес-плану та помилки при його заповненні – причина відмови. Тому фахівці звертають увагу на найбільш поширені недоліки і радять пройти онлайн-навчання перед написанням, аби не втратити можливість скористатися грантом. Так, найтиповіші – незаповнені пункти у документі. Здебільшого пропускають статті надходжень і витрат. Використання даного гранту, воно має бути на купівлю цього обладнання і матеріалів, це основне. А також може бути використано на оренду, але не більше, як 25% від суми гранту. Дивимося, чи була закупівля обладнання або лізинг обладнання. Дивимося, чи придбався матеріал для здійснення діяльності на цю суму. Ці гроші особа має використати на протязі 2 місяців. Тобто, якщо сума на 250 тисяч, він має її освоїти на протязі 2 місяців. Ці гранти надаються на створення робочого місця малому бізнесу або розвитку. От уже працює в нього 5 чоловік, є, він розвивається, прийме ще когось на роботу. Чітко треба прорахувати бухгалтерську або фінансову ефективність цього проєкту. Бо в чому проблема? Людина, яка взяла грант, вона, скажімо, для створення одного робочого місця надається від 50 до 150 тисяч. Через 3 роки підводимо підсумки. Якщо вона податків і зборів із усіх, з прибутку, ЄСВ, сплатила 149 тисяч 999, вона ще 1 гривню доплатить, поверне. Якщо вона сплатила податків більше, вони повністю залишаються. Через помилки 79 всього 5 претендентів допущені комісією до співбесіди, яка проводиться безпосередньо у центрі зайнятості чи дистанційно, але обов'язково під запис на камеру. На основі цього комісія оцінює бізнес-план за 5 критеріями: мотивація та реалізація проєкту, чітке розуміння документу, маркетинговий вплив, операційний план, витрати, персонал, податки, закупівля обладнання тощо та досвід підприємства. Всі заявки приймаються через Дію, тільки через портал Дію. Вони спочатку їх розглядає Ощадний банк, який згідно своєї відповідної шахматки, кажімо, аналізує. Документи попадають до нас, ми їх аналізуємо із правильності написання і можливості виділення коштів або можливості повернення реальності цих написаних проєктів. Відібрані проєкти у сфері перукарських послуг, індустрії краси, кафе, випічка кондитерських виробів. А ще найбільше заявок стосувалися торгівлі, виробництва, послуг у галузі харчування. Строк окупності у майже половини з них – до року. До слова, серед претендентів 29 жінок, 66 осіб з вищою освітою. Без досвіду підприємництва – 8. Але остаточне рішення щодо надання гранту приймає Державний центр зайнятості.